Вже через 4 роки після покупки авто його власник повинен буде проходити техогляд раз на 2 роки. Двох- і триколісний транспорт підлягає перевірці через 2 роки після покупки. Крім того, обов'язковий техогляд тепер необхідний під час перереєстрації транспорту протягом 10 днів. Після ДТП, якщо були пошкоджені підвіска, система керування, гальма, кузов та подушки безпеки. Взагалі ці всі форма і спосіб контролю, вони не передбачені законом України, оскільки законом України про дорожній рух, стаття 52 прим. 1, визначено, що МВС здійснює ведення реєстру суб'єктів АТК, а також здійснює державний контроль у сфері дотримання суб'єктами ОТК чинного законодавства. Разом з тим, даний закон не визначає спосіб та форму контролю, а також перелік порушень, які є підставою для притягнення до відповідальності суб'єкта. За статистикою, 10-20% дорожньо-транспортних пригод трапляються через технічні несправності автомобілів. Тому навпаки, обов'язковий технічний огляд авто необхідний, кажуть водії. Але ціну в 1000 гривень вважають занадто високою. Я считаю, что техосмотр нужно вводить, потому что есть много машин, которые не соответствуют нормам с тем же светом, которые слепят экологические нормы. Вот. Но вопрос в цене, допустим, 1000 гривен, я считаю, что это много, потому что налог мы платим со стоимости бензина. То есть просто за то, чтобы осмотрели машину, мне кажется, 1000 гривен – это много. У 2011 році причиною скасування обов'язкового техогляду назвали дуже високу корупційну складову цього процесу. Станції техогляду були державними та належали ДАІ. Тобто одна структура видавала талони і контролювала відповідність сертифікатів про проходження процедури. Зараз проходження техогляду планується на сертифікованих СТО. Але це навряд чи врятує водіїв від корупції. В любом случае будет коррупция. А, то есть считаете, что это восстановится? Да? Ну, вы представьте себе, 60-70% машин, которые без катализаторов и без всего-либо, как они пройдут техосмотр? Ну, физически они не смогут пройти. Ну, придется как-то решать вопрос. Запровадження обов'язкового технічного огляду авто передбачено підписаною Україною асоціацією з Європейським Союзом. Додамо, що у разі ігнорування потреби пройти технічний огляд власника авто штрафують. Водіям доведеться викласти від 3,5 до 17 тисяч гривень. Олександр Ніколаєв, Дмитро Кречебан, інформаційна служба новин.